Новий день, нові події. Найцікавіші та найголовніші з них вже знають журналісти телеканалу «Вінниччина». І головні теми цього дня такі. Клинова алея на Замості, завершення реконструкції вулиці. Співпраця з платформою Tech Ukraine, впровадження нових сервісів і технологій, потрібних місту. Завершення сезону кінопоказів під відкритим небом. Вінниччина продовжує розвиватися в напрямку IT-сфери. На сьогодні наше місто посідає 6-те місце в Україні у секторі IT за кількістю фахівців. Крім цього, у Вінниці функціонує інноваційний центр iHub та створюється майбутній муніципально-інноваційний технологічний парк. Для кращої роботи у IT-сфері міський голова Сергій Моргунов підписав меморандум про співпрацю з платформою Tech Ukraine. Це своєрідний місток між IT-підприємцями та органами місцевого самоврядування у процесі впровадження нових сервісів та технологій, потрібних місту. Сьогоднішнє підписання меморандуму – це якраз послідовний крок тої системної роботи, яку ми розпочали ще, ну, якщо так серйозно, ми розпочали цим питанням займатися ще з 2010 року, але, як кажуть, межі досконалості немає, ну, от, і ми дійсно повинні йти в ногу з часом. Тому я маю надію, що саме запровадження цих партнерських відношень по програмі Tech Ukraine дасть можливість нам налагодити цей такий місток між муніципалітетом і бізнесом. Ми насправді спостерігаємо за містами України і дуже радісно спостерігати за тим, наскільки швидко, стрімко розвивається Вінниця, наскільки впроваджує та підтримує впровадження інноваційних ініціатив. Тому ми дуже сподіваємося, що разом, спільними діями, завдяки нашій програмі, ми зможемо допомогти зробити цей процес впровадження інноваційних рішень та побудувати міцні стосунки між муніципалітетами та стартапами, інноваційними бізнесами максимально ефективно. Озеленення міста. У Вінниці завершується масштабна реконструкція другої черги вулиці Замостянської. На алеї завершили висадку молодих дерев клену та акації. Скільки дерев прикрашатимуть вулицю та коли закінчаться ремонтні роботи з благоустрою, дізнавалися наші кореспонденти. Озеленення Замостя у розпалі. Більше 250 молодих саджанців різних порід кленів та акації висадили впродовж вулиці Замостянської. Дерева добре приживаються у міському середовищі та роблять місце для відпочинку більш затишним та комфортним, розповідає заступник директора з агротехнічних питань Тетяна Прибиш. Ці дерева привезені всі з Голландії. Сформовані кореневою системою в спеціальних сумках. Вік цих дерев близько 14-15 років. Їхня висота від 4,5 до 5, навіть 6 метрів. Всі дерева у нас згідно стандартів, з обхватом стовбура 14-16 см. З приводу їхньої висадки ми їх висаджуємо, ви бачите, сумок, це сформована коренева система. Для дерева немає абсолютно ніякого стресу. Породи кленів та акації слугують гарним фільтром міського повітря. А для того, щоб насадження краще прижились, для них створили систему автоматичного поливу. Кожен рік по місту проводимо роботи з посадки дерев по вулицях міста. Після того, як будуть посаджені дерева, вже встановлена система полива. Система полива як іде і для дерев, так і для газонів. Газони будуть пізніше сіятися, ну, трохи згодом по погоді. В комплексі буде завершуватись роботи там по встановленню зупинок, облаштуванню тротуарів, освітлення, ну, все інше. Висаджують дерева жінки. Зізнаються, справа не із легких, адже одне дерево важить до 5 кілограмів. При висадці спеціалісти додають до ґрунту спеціальні кульки гідрогелю для затримання вологи, а також симулятори росту. Сипемо підкормку, закопуємо, де росте дерево. Оновлену алею планують відкрити у День міста – 14 вересня. Ольга Боднар, Олександр Малий, телеканал «Вінниччина». В Ладижині подаватимуть воду за графіком. У районі водозбору Ладижинської ТЕС критично низький рівень води. 8 вересня жителі Ладижина залишилися без води з 5 до 12 години. Надалі ще деякий час воду в місті подаватимуть по годину. Наразі графік подачі води розробляють.
У Вінниці планово відключатимуть світло. До кінця вересня на окремих вулицях планують вимкнення 22 рази. Найчастіше світла не буде на вулицях Лялі Ратушної, Амосова та Максимовича. На сайті «Вінницяобленерго» опубліковано список вулиць та дати планового відключення світла. Подачу електроенергії на всіх зазначених вулицях призупинятимуть з 8 до 17 години. Вінничани зібрали достатню кількість підписів під петицією з проханням заборонити мотоциклістам їздити вулицями спальних районів уночі. Станом на 10 вересня петицію підписало 356 осіб з 350 необхідних. Далі звернення буде розглядати міська влада. Оприлюднити відповідь обіцяють не пізніше 23 вересня. Ми обмежувальні знаки не ставимо. Це буде рішення міської ради. Я як орган виконавчої гілки влади, якщо міська рада вирішить виставити знаки, я їх буду контролювати. Я вважаю, що це сезонна тенденція і зараз через місяць буде вже холодно і мотоцикли саме зникнуть і проблеми це вже не буде. Штрафувати їх за те, що вони гучні, патрульна поліція штрафувати за це не може, тому що це не передбачено законом. У Вінниці поліцейські затримали двох молодиків, які шляхом закладок розповсюджували, ймовірно, наркотичні засоби. Під час патрулювання міста працівники управління патрульної поліції на одній із вулиць обласного центру зупинили двох підозрілих молодиків. Трапилось це 8 вересня близько 7 години ранку. Під час поверхневої перевірки у правопорушників патрульні виявили 4 згортки з речовиною, схожою на метадон. Зловмисниками виявилися жителі Луганської області, які шляхом закладок у Вінниці розповсюджували, ймовірно, наркотичні засоби. Покупців правопорушники шукали за допомогою одного з мобільних додатків. Під час огляду орендованого помешкання працівники поліції виявили та вилучили більше 200 згортків з наркотичною речовиною, схожою на метадон, та майже 380 таблеток димедролу, електронні ваги та 2 мобільних телефони. Наразі зловмисники затримані в процесуальному порядку. Вирішується питання про оголошення їм про підозру. Слідство встановлює всі обставини справи. Сезон паління сухостою у розпалі. Лише за минулу добу бійці ДСНС 33 рази виїжджали на ліквідацію пожеж сухої рослинності. Вогнем було знищено понад 25 гектарів сухої рослинності. Більше сотні рятувальників гасили займання у 13 районах та в містах Ладижин і Вінниця. Для ліквідації зазначених пожеж від ДСНС залучалося 103 чоловіки особового складу та 33 одиниці спеціальної техніки. Традиційний подарунок для вінничан та гостей міста. У суботу, 14 вересня, у святковий день муніципальний транспорт Вінниці перевозитиме пасажирів безкоштовно. А саме йдеться про проїзд у тролейбусах, трамваях та муніципальних автобусах. Громадський транспорт курсуватиме за графіком вихідного дня. Нагадаємо, що святкування Дня міста розпочнеться урочистим відкриттям о 14:00 на Майдані Незалежності. Мультипоказ «Просто неба». У Хмільнику голова будинкового комітету влаштував продовж літа безкоштовні перегляди стрічок у дворі багатоповерхівки. На закритті сезону побували і наші журналісти та вже готові розповісти. Малеча поспішає на традиційний мультипоказ. З собою несе усе необхідне – ковдри, подушки і, звичайно, смаколики. Всякі мультфільми дивилися. А що вже дивилися? Що сподобалось найбільше з того, що переглядали? Хоробре серце. На перегляди стрічок у двір багатоповерхівок приходять родинами. Що дивитиметься малеча, обирають шляхом голосування. Головне, щоб стрічка була повчальна та українською мовою. Мені багато різних подобається, але більше Моана. Організовує перегляд мультстрічок тричі на тиждень голова будинкового комітету. Апаратуру купував чоловік за свій рахунок. Половину потрібної суми надав знайомий. Та коли слава про кінопокази розійшлася за межі двору, куплений проектор змінили більш потужним – подарованим. Це дуже дорогий проектор, оскільки найперше, що він дозволяє раніше включитись, друге, вже не потрібно гратись з фокусом, там стоїть автоматичний лазерний автофокус. Бачите, діти сидять на одіяльцях друг біля друга, діляться, обговорюють, і коли вони вже будуть підростати, вони будуть зберігати цей зв'язок. Ми можемо це бачити от навіть на суботниках.
Головна ідея кінопоказів – заохотити дітей більше часу проводити на свіжому повітрі. Крім цього, ідею мультипоказів підтримали і за межами двору. Тепер для дітлахів охочі закуповують попкорн, пригощають какао та печиво. Діана Кісельовська, Ірина Стеценова, телеканал «Вінична». На завершення випуску новин про погоду на 11 вересня. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вночі плюс 13, протягом дня від 11 до 26 градусів з позначкою плюс, вечір плюс 19. Такими були найголовніші події дня. Зустрінемося з вами завтра на рідному телеканалі.